Доля мільйонів людей в різних куточках планети безпосередньо залежить від того, наскільки швидким буде світ у реалізації формули миру. Цю думку українська делегація намагатиметься донести на зустрічі в Джиді. Форум, що стартував сьогодні, відбувається на рівні радників перших осіб держав, більшість з яких представляють так званий глобальний південь, тобто Африку, Азію, Латинську Америку. І це має велике значення, підкреслив Володимир Зеленський. Дуже важливо, що світ бачить справедливе та чесне завершення російської агресії дасть користь усім в світі. Усім. Звільнення української землі від окупантів – це відновлення повної поваги до міжнародного права і статуту ООН. Ліквідація всіх створених Росією загроз українській та глобальній безпеці – це повернення спокою міжнародним відносинам та стабільності глобальному життю. Експерти наголошують, зустріч у Джиді – це не перемови про закінчення російсько-української війни. Власне, тому на них і не звали Росії. Це узгодження бачення України та інших учасників зустрічі, шляхів регулювання нинішньої ситуації та обговорення можливих механізмів забезпечення міжнародної безпеки у майбутньому. У формулі миру президента Зеленського йдеться не тільки про нашу позицію щодо завершення війни. Йдеться про глобальну продовольчу безпеку, про глобальну екологічну безпеку, про глобальну енергетичну безпеку, про повернення міжнародного права. І оце вже відповідає інтересам і країн глобального півдня. Отут можна шукати точки дотику. В офісі президента пояснили, розуміють, наскільки різні позиції учасників форуму, тому запропонують їм розподілити відповідальність між країнами щодо співорганізації чи співлідерства у якомусь окремому з 10 пунктів мирного плану Києва. Що можна буде вважати позитивним результатом зустрічі? Мета максимум – підготувати підґрунтя до, власне, мирного саміту на найвищому рівні вже цієї осені і на ньому виробити консолідовану позицію, з якою тиснути на Росію. Це цілком можливо, вважає очільник української делегації Андрій Єрмак. Ми все ж таки хочемо вийти, щоб всі погодились про можливість проведення установчого peaceful саміту на рівні лідерів. Найбільш гірша пропозиція була провести такий саміт до кінця року. Ну, тобто, це такому. Але нас це не влаштовує, ми хочемо як можна раніше. Щоправда, і про це говорять навіть самі учасники, зокрема США, гучних заяв після форуму у Джиді очікувати не варто. Втім, експерти впевнені, навіть якщо засідання не закінчиться ухваленням спільних документів, сам факт зустрічі в такому форматі важливий. Це добра нагода для президента Зеленського продовжити будувати відносини після відвідин зустрічі Арабської ліги раніше цьогоріч. Це нагода презентувати та оновити інформацію про те, що відбувається в контексті російсько-української війни, а також презентувати свої 10 пунктів мирного плану та дати учасникам краще розуміння наслідків війни. Одним з найобговорюваніших питань щодо представництва було, чи підтримає Захід Пекін, бо минулу зустріч там проігнорували. І ось напередодні стало відомо, що так, КНР відрядить до Джиди урядового спецпредставника Лі Хуея. Це рішення наше МЗС назвало суперпроривом. По суті, воно означає, що Китай, як і інші понад три десятки учасників форуму, готові слухати Київ. А отже, з нашою позицією рахуватимуться. І зустріч в Саудівській Аравії, і підготовка глобального саміту миру, і участь Китаю в зустрічі в Саудівській Аравії – все це свідчення того, що українські мирні ініціативи поступово активно просуваються. І це теж підтвердження активної суб'єктної позиції України в міжнародній політиці. ЄС та США також беруть участь у зустрічі в Джиді, однак свідомо поступаються лідерством у перемовах Україні. Прагнуть, щоб інші учасники почули Київ. Окрім того, вочевидь, не хочуть, щоб країни глобального півдня, які здебільшого мають непросте колоніальне минуле, сприймали запропонований мирний план як спробу колективного заходу нав'язати їм своє бачення. Ольга Жидецька, Олег Невідомський, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».